ранку. Сьогодні наш захід називається «Цінуй і бережи своє життя». Ми всі давно вже знаємо, що життя – це найцінніший людський скарб. Як його зберегти? Що для цього потрібно? Сьогодні на цьому заході покажуть вам наші команди, агітбригади, юний інспектор руху, команда «Інспектор». Друга команда «Дюб» – це команда «Фортуна», дружина юних рятувальників. І третя команда «Кольори життя». Зараз я надаю мікрофон Євгену Івановичу. Він розкаже про свою команду. Будь ласка. Я хочу сказати, як керівник гуртка ЮІР, юні інспектори руху. Неуплинно йде час, і недалеко в майбутньому багато з вас, а може навіть і всі, сядуть за кермо своїх персональних автомобілів. Ви бачите, які колони автомобілів йдуть по наших дорогах, по нашій трасі. І я впевнений, що в цій колоні в недалекому майбутньому будете і ви. Знати правила дорожнього руху, знати дорожні знаки, знати розмітку на дорозі і взагалі бути прилежними водіями в нашій країні, мабуть, кожен з вас прагне. І от деякі елементи цих знань ви можете одержати вже навіть і в школі. Якщо говорити про гурток ЮІР, то там навчаються учні правильно водити і знати, як користуватись велосипедом на дорозі. Знати дорожні знаки, знати, як здавати екзамени по правилам дорожнього руху, коли будете одержувати документи про водія. Знати, як реагувати на регулювальника на дорозі. Є такий поліцейський, який стоїть з жезлом на дорозі. Ну і деякі інші правила, правила першої допомоги медичної, які один раз на рік на районних змаганнях показує команда за честь школи. Кожен рік команда одержує призові місця. Була команда за історію праці і існування команди. Були ми і на змаганнях і в місті Приморській, були ми в Запоріжжі на Хортиці, ви знаєте, де хто буває там. У цьому році теж ми зайняли призове місце. Гурток складає 10 учнів, на слідуючий рік команда буде теж в числі 10 учнів. Якщо хтось бажає, будь ласка. Зараз ви побачите виступ агітбригади. Це один із 5 елементів змагання, який проходить в районі. Ну, будь ласка, зустрічайте. Питання. Да, питання. А пішоходи – це учасники руху? Так, пішоходи – це учасники руху. І ви знаєте правила, як поводити себе, мабуть, вже знаєте, коли є світлофор і зебра. І от ми теж на гуртки ці правила всі вивчаємо. І як користуватись, як діяти от на цих таких участках дороги, де якісь можуть бути пригоди. Так що пішоходи – це теж учасники дорожнього руху. І йдете до школи, будь ласка, дотримуйтесь всіх правил, які ви знаєте, які побачите, які навчитесь в школі. Дякую. І так, дивіться всі уважно, слухайте. Перед вами інспектор, команда ЮІР, забезпечний рух. Зустрічайте.
учишься, уже привычка ездить нас живет. Пройти пешком всего два шага мучиться, 100 километров на авто не в счет. Автомобили, автомобили, буквально все заполонили. Там где вековая лежала пыль, сквозь лет оставил автомобиль. Добрый день! Ми кажемо вам! І вітаємо усіх! З нами правила, вивчайте! Закликаємо усіх! Ми команда ЄЮІР! І це класно! Ти повір! Правила дорожнього руху ми всі знаємо і далі допомагаємо! Вітаю всіх присутніх в цьому залі, знавців правил дорожнього руху, агіт бригади ЄЮІР, Приазовську різнопрофільну спеціалізовану школу номер 1 «Азимут». І інспектор! Наш девіз! Правила для всіх одні, де тебе ми скажемо ні. Правила руху знаємо, навчити зможемо. Небезпеку на дорогах попередимо. Аваріям статись не дамо. Як тільки ми відчиняємо двері і стаємо на поріг. Отож мить ми стаємо учасниками дорожнього руху. Та якщо вас лякають великі транспортні засоби, переходи та перехрестя, якщо ви не розбираєтесь в знаках, які зустрічаються на вашому шляху, якщо сигнали світлофора вам не зовсім знайомі, тоді агіт бригада і інспектор запрошує усіх на навчально-пізнавальний творчий урок. Правила дорожні знай і люби свій рідний край. Звичайно, за 10 хвилин ми не зможемо в повному обсязі обробити всі аспекти даної важливої проблеми. Але втримати вашу увагу та переконати, що ваша безпека у ваших руках, нам удасться. Дасться у повному обсязі. Тож часу не гаймо. Вперед рушаємо. Усі дорожні правила важливі. І знають ЄЮІРівці мінливі. Дітей навчають, дорослим допомагають. Про різні негаразди в житті поперечають. А з чого потрібно почати, щоб знати правила дорожнього руху? Вивчити дорожні знаки країни. Знати їх має кожна людина. І нам, ЄЮІРу, вони добре відомі. Тож будьте і ви з ними знайомі. Є 6 груп знаків та таблички, які їх доповнюють. Попереджувальні знаки! Увага, дід! Встановлюється перед ділянкою дороги, на якій можлива поява дітей. Знаки пріоритету! Головна дорога надається право пішохідного переїзду на регульованих перехрестях. Заборонні знаки! Рух пішоходів заборонено! Наказові знаки! Доріжка для пішоходів та велосипедистів. Інформаційно-вказівні знаки. Пішохідний перехід. Знаки сервісу. Пункт першої медичної допомоги. Хоч малі дорожні знаки, але стоять не просто так. Люди, будьте обережні, пам'ятайте кожен знак. Пам'ятай, діти, гідно той себе веде, хто лише на зеленому світлі через вулицю перейде. А наступна наша рубрика – увага! Діти на дорозі! Ось усі чудові речі для любої малечі.
Ви завзяті і швидкі. Хочете поганяти м'яча? Запустити змія? Об'яти з машинками? З повітряними кульками? Будь ласка, можете, але... На стадіоні, у дворі. У парку теж безпечно. На тротуарах і дорогах. Не можна, небезпечно. Звертаємося до батьків. Старших сестричок і братів. Не дозволяйте малечі бавитися тротуарами з бічих доріг. Давайте разом навчати і оберігати від біди. Тематичний урок агіт бригади «Інспектор» не завершується. Адже триває навчальний рік. І нам з вами сидіти, склавши руки, ніколи. Отже, побажаємо всім нам систематичної, цікавої, результативної, безаварійної роботи. Ми можемо мати різні розповідання. Ми можемо мати різні уподобання. Але закон для всіх один. Ну що ж, ми розказали. А ви запам'ятали? Ну що ж, ми показали. А ви побачили? Ну що ж, ми навчили. А ви засвоїли? Хто ж передайте? Всім. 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 Ми намагалися доступитися до вас. До вашого серця, розуму. А наші серця б'ються в унісон. Адже юрівці за таку важливу справу. Дотримання правил дорожнього руху. І ще раз дякуємо команді «Інспектор» 9-му Б-класу. А зараз зустрічаємо команду «Фортуну». І я надаю слово Олександру Володимировичу. Будь ласка. Уважаемые ребята, в нашей школе на протяжении последних нескольких лет работает кружок дюка. Значит, задача этого кружка проводить просветительскую работу по школе и рассказывать ребятам о этой профессии. Значит, результатом работы нашей профессии мы можем гордиться, наша кружка, мы можем гордиться. Значит, больше 17 человек наших родителей работают в нашей пожарной части номер 33. Два человека, которые были участниками нашего кружка, закончили учреждение, учебное заведение, и сейчас работают в других городах. Это Баглай и Пащел. Значит, они закончили и работали на руководящих должностях. Значит, наш кружок, обучение в нашем кружке, проходит на протяжении 2 лет. Значит, меняются постепенно дети. В этом году учащиеся 8 А и 8 Б класса участвуют 3 человека новых, и 3 человека участвуют из 10 Б класса. Значит, на протяжении всего периода работы нашего кружка мы неоднократно, ну, практически занимаем каждый год призовые места, первое или второе. В прошлом году первое, в этом году второе. Значит, практически через год попадаем мы на зональные соревнования в городе Мелитополе. Мы занимали там и 3-е место из 7-8 районов и занимали 4-е место. Ну, в последнее время, в прошлом году мы были заняли 4-е место. Значит, на кружке ребята изучают следующие темы. Это медицину, как оказать первую медицинскую помощь. Дальше показывают, ребята учатся, как вести себя на воде, как спасать людей. Ну, например, вот сейчас будет выступать наша команда, и деревянник Артем, значит, он в прошлом году на соревнования попал, ну, при использовании конец Александрова, это ритуальная моллюска, он в течение 2 секунд попал точно в круг. Это значит, что вы знаете, на воде каждая секунда
И мы, ну, очень дорога. Значит, в течение двух секунд практически он был самый лучший. Он получил в прошлом году грамоту за лучший результат. Значит, да нет, свободе. Я называю тех ребят, которые уходят в этом году. Почему? Потому что они защищали честь школы, честь района. Значит, Володя Донец, он завязывает узлы туристические, спасательные. Надо, например, переправу какую-то сделать, организовать, или же спасти человека. Он без проблем вам за несколько, за, там, в этом году, 5 узлов он связал за минуту 26 секунд. Все у нас. Это очень хороший результат. Ну и жемчужина нашего кружка – это коник Лапресина. Значит, она очень четко может вам сказать, какие грибы и ягоды съедобные, какие несъедобные. Значит, это вам всегда будет, ну, такое вам понадобится. Поэтому, пожалуйста, на следующий год есть еще у нас места. И, пожалуйста, учащиеся там 8 классов, 9, мы набираем меньше, потом идем потихонечку. Пожалуйста, приходите к нам на кружок. Значит, благодарю за внимание. Итак, зустрічайте дружину юных рятувальників «Фортуна». Почався. Нам пора на сцену. Тоді починаємо! Дружин, це справжнє свято. Дюр – наша гордість і любов. Вітаємо всіх! Дітей і дорослих, журі та команди. Кожного з тих, хто знає, що важливіше у світі. Для мене, для тебе, для кожного з нас. А що це? А все ж це життя. Тому закликаємо небайдужих. Закликаємо відповідальних. Закликаємо уважних. Закликаємо розумних. Ми – дружина Фортуна. Юних рятувальників Приазовської школи номер 1 «Азбук». Наш девіз «Не грайте на 6, а велике дружина, пишатись з нами може Україна». Хочемо повторити. Хочемо нагадати. Хочемо звернути вашу увагу. На справі буденні. На справі відповідальні. На справі вирішальні, бо давно вже взяли до тями. Життя наше залежить лише від нас і з вами. Наша команда «Фортуна» виконує важливу функцію. Розповідає учням та дорослим, як зберегти життя. Допомагає порадами, як рятувати майбуття. Наша команда, члени команди вибрали своє майбутнє. Стали рятувальниками. Рятувальника професія дуже важлива. Людей рятувати ще 10 хвилин. Ми важливе маємо завдання. Повинні ми сьогодні нагадати. Про те, що повинні пам'ятати всі і вся. Бережіть своє життя. І життя родини. І пишатись з вами буде Слава Україна! Найважливішої професії, ніж професія рятувальника. Цю професію обіймають непрості люди. Люди з великою силою волі. Люди, які здатні пожертвувати своїм життям заради життя ближніх. Люди, які не зважають ні на що.
що, готова кинутись на допомогу? Рятувальник, це вже не професія. Це спосіб життя. Ось чому професія рятувальника входить у рейтинг найнебезпечніших професій з нашого повсякденного життя. Колишні пожежники перетворилися на службу надзвичайних ситуацій. Надзвичайні ситуації, як відомо, можуть бути різними. Від неможливості відчинити власні двері зсередини. Або зняти кота з дерева. І аж до глобальних катаклізмів та величезних пожеж. Отже, шановні глядачі, пропонуємо вам помандрувати телеканалами нашої країни. І сьогодні їх об'єднує одна тема. Тема. Ти рятувальник, ти наш герой. Любите глядачі, а зараз до вашої уваги телеканал 1+1 телепередачі «Інспектор Фреймут». Вітаю вас, друзі! І вам, ворогі, привіт! Я Ольга Фреймут. І сьогодні у нас інклюзивна інспекція у 33-ту пожежну рятувальну частину. Ну що ж, подивимось, як у них життя і як проходить служба. А ось ми і на місці. Подивимось зараз все своїми оченятками, дорогенькі мої. Доброго дня! Вас вітає служба порятунку. Так, добре, добре, допоможіть мені, в мене була і квартира, що мені робити? Якщо у вас загорілося кошеня, натисніть кнопку 1. Якщо у вас підгоріли пельмешики, натисніть кнопку 2. Скоріше! Щоб викликати рятувальників, натисніть кнопку 3. Так, так! Вибачте, але лінія тимчасово перевантажена. Послухайте нашу нову мелодію. Позвони мені, позвони. Позвони мені, раді Бога. Щоб завантажити цю мелодію, натисніть кнопку 1. Щоб перевірити баланс, натисніть кнопку 2. О, ні! Що, мої дорогенькі, перелякалися? Але це все жарти, а як відчувається насправді, дивіться. Це реальне життя, а не фантазія. Один маленький інцидент, і бачиш ти в один момент. Спалахує страшний вогонь. І горить, і тремтить, все сильніше палахить. Щодня ви рятуєте сотні життів, ви супергерої. Наступний сюжет про вас, мої любі рятувальники. У мене розбігається оченята, які він гарний і мужній. Дякую вам, наші любі рятувальники! Ну а ми продовжуємо час чемпіонів. Дивіться, чисто ньюс на 1+1. І його ведучі Валерій Житков та Володимир Зеленський. Будуть смішити українців до сліз! Добрий вечір. В ефірі чисто ньюс. Новини зі знаком плюс. Ти маєш на увазі позитивні новини? Ми просто беремо новину і додаємо до неї щось своє. Ну, звичайно, щось позитивне. І так почнемо. Щоб заощаджити бюджет країни, службу порятунку намагалися об'єднати з деякими міністерствами. Ось що з цього може вийти. ДСНС і Міністерство охорони здоров'я. І так ми продовжуємо. Ми знаходимося у студії телепередачі «Світське життя».
Доброго всім вечора! Я Катя Осанча. І з вами телепроект «Світське життя». І сьогодні наш випуск присвячен високій моді. А родзинкою дизайнерського простору стала експозиція найоригінальніших капелюхів від «Світського життя». Телепроект «Світське життя» не міг залишитися автором цієї ініціативи. Адже капелюхи – це наше все. Але ви ще такого не бачили, тому що ця колекція незвичайних капелюхів. А капелюхи, які носять людям найнебезпечнішої професії – рятувальники. Адже бути модною оригінальним бажають всі, навіть люди самої мужньої професії. Отже, дивіться, це вражає і захоплює. Звичайно, все жарти і юмор. Ну а як без них? Ну а якщо серйозно, рятувальник – це справді героїчна професія. Не вистачить краплину в безкрайньому морі. Зірок безпарному небі. Щоб порахувати врятовані вам життя. Слова щирої вдячності вам, рятувальники. І живим, і тим, хто дивиться на нас із неба. Сповнених надій зберегти нашу землю. Ви усмиряєте полум'я крила. Ви – наша гордість. Ви – наша сила. І діти сьогодні у цьому єдині. Вам слава і відважним рятувальникам країни! Бажаємо вам горіння творчого! Почуттів полум'яних! Оптимізму незгасаючого! Нехай ваші серця будуть гарячими, а життя пекучим! З вами була команда «Фортуна»! Раді знайомству! Ще раз оплески нашій команді «Фортуна». І на закінченні зараз перед вами виступить команда «Обери життя», яка називається «Кольори життя». Це учні 9 А класу, які вже третій рік поспіль перемагають в районних змаганнях і 2 роки займають призові місця в зональних змаганнях в місті Бердянськ. В тому році вони зайняли 3 місце, в цьому році команда зайняла 2 місце. З 50 балів отримала 49,5 балів. Це дуже цікавий конкурс, це дуже цікавий фестиваль, який об'єднує 6 різноманітних конкурсів. Такі конкурси, як «Візитка» – це гідбригада, цей конкурс ви, діти, зараз побачите. А ще діти приймають участь в таких етапах, як «Вікторина» – це питання і знання історії Червоного Хреста, традиції збереження здоров'я і профілактика соціально небезпечних хвороб. Також конкурс «Капітанів» – це захист, підготовлений заздалегідь композиції з лікарських рослин. Захищає цей конкурс командир команди Павлова Валерія. Вже 2 рік поспіль вона отримує найвищий бал в цьому конкурсі і найкраща з усіх представників команд зонального етапу. Також конкурс надання долікарської допомоги при різних видах травм, отруєння газах, переломів і так далі. Конкурс плакатів і конкурс фотографій. В цьому році в Бердянській в 11-й школі приймала участь 7 команд з 7 районів, найкращих команд. І наша команда посіла 2 місце. І на наступний рік ми думаємо, що ми займемо вже 1-е. І так зустрічайте кольори життя! Thank you.
нічого кращого на світі, ніж дивне щастя жити на землі. Здоров'я кожній квіточці радіти і посміхатись навіть у вісні. Про найважливіше в житті сьогодні дізнаєшся. Іди! А хто розкаже і покаже? Ми разом, ми команда, ми одна родина, ми агітбригада, кольори життя. Ти людина нового тисячоліття і сьогодні несеш нову моду. На сьогодні сучасний еталон життя. Здорова людина! Тому говоримо про життя. Здорове, повноцінне, гармонійне. Ми хочемо насолоджуватися життям. Крокувати в ногу. Нарешті не відставати від моди. Мода, мода. Це краще, ніж музика, зачіска, модний прикид. Мода – це стиль, це спосіб життя. Це наш бренд. Наш бренд – це 7 кольорів щасливого життя. Ви можете заперечити нам, що, мовляв, життя не має кольору. Ми сподіваємося, що зможемо переконати вас, що у житті є 7 кольорів, як у веселці. Саме так! Життя кольорове! Воно веселе! Дивовижне! Радісне! Прекрасне! І чудове! Саме таке, як дерево життя! Символ здоров'я, сім'ї і щастя. На нашу думку, зелений колір життя. Здоров'я! Добути і зберегти своє здоров'я може тільки сама людина. Всі ми вже давно знаємо ці прості і відомі істини, як зберегти здоров'я, адже виконуємо ми і завжди. Здоров'я переважає всі блага, що насправді здоровий жебрак краще від хворого короля. Здоров'я – це сила! Здоров'я – це краса! Здоров'я – це життя! Пам'ятай це! Синій колір життя – це сім'я! Ми промовляємо це слово. Одразу все навкруги наповнюється теплом і затишком. Таке невеличке слово, але як багато воно означає для кожного з нас. Сім'я дає початок всім сподіванням та починанням, а це так важливо для життя. А знаєте, все-таки життя – прекрасна річ. Особливо, коли рідні та близькі тобі люди поруч. Особливо, коли вони посміхаються. Особливо, коли вони щасливі. Жовтий колір життя – земля, на якій ми народились. Для кожного з нас рідною землею є Україна. Тут ми зробили свої перші кроки, промовили перше слово. Перші пішли стежкою, що простягається від рідного порогу у широкий світ. Дім, рідна сторона – це найкраще місце на землі, де в будь-яку пору року для тебе світить сонце. Щаслива країна, щаслива родина, щаслива людина. Фіолетовий колір життя. Добро! Добрим бути просто чи не просто? Не залежить доброта від зросту. Як людей полюбиш, пошануєш, силу для добра в душі відчуєш. Природі, звіру, людині, людської треба доброти. Любов'ю і вірою в цім світі, життя відстояти на світі. Спроможна тільки доброта! Салатовий колір життя. Знання! Так-так, якого ж без зерна порожній, так і голова без знань. Людина не народжується мудрою, навіть якщо б вона успадкувала гени найталановитіших батьків. Не бреди в світ навмання, здобувай скоріш знання. Що навчишся, ти робити, за плечима дела сити. Кажуть люди, не дарма. Вчення світ, не вчення тьма. Мудрими ж не народились, а всього самі навчились. Знання – це ключ до повноцінного здорового життя. Червоний колір життя. Краса. Що таке краса? Краса – це радість, задоволення. Це те, що муле око. Краса – це те, що приємно і подобається всім людям. Тобто все те добре і прекрасне, що оточує людину і викликає у неї радість. Краса робить людину кращою, а значить… емоційно здоровою. Помаранчевий колір життя. Наші мрії! Мрія – це те, що веде кожну людину по її життєвій дорозі. Вона допомагає досягнути людям тих висот, яких вони бажають. Мрія робить життя насиченим, яскравим і емоційним. Твої думки і мрії стають твоїм життям. Повір у диво і повір у мрію, то й тяжко-важко буде не завжди. В житті ніколи не втрачай надію. А з вірою у землю іди. Можливо, життя має більше кольорів. Хто знає? Ми знаємо лише те, що воно різнокольорове, барвисте, веселкове. Хай всіх людей на землі воно буде саме таке, як наше дерево життя. Життя – це посмішка у рамці, це фотографія у рамці. Життя – це посмішка крізь сльози. Життя – це сонце і морози. Життя – це квіти навесні. Життя – це жарти і пісні. Життя – це карт, як не крути. Його не варто перейти. Життя – холодні грози літом. Життя – це буде з цілим світом. Життя собі знайти все сили, щоб
просто жити, мати крила! Життя – це полюбити все, і захід сонця, і себе. Тож живи на повну силу, обери життя! Тому і з гарними ви звичками дружіть, веселими та добрими живіть! Здоров'я бережіть, ви ж на малі, і мудрими йдіть по цій землі! Хай кожен з вас в житті запам'ятає, що без здоров'я щастя не буває! Здорові діти, й нація здорова, багата Україна і чудова! Тож як козаки, здоровими ростіть, майбутнє сильними ідіть! Пам'ятаємо! Здоровому все здорово, козацького вам здоров'я! Еще раз большое спасибо всем нашим ребятам, которые на сцене. Это 9-й Б-класс, команда «Инспектор», сборная команда «Пожарник»,
Сашка Фортуна и команда 9 класса «Кольори життя». Большое вам спасибо. И спасибо большое всем ребятам за хорошее поведение и внимательное отношение. Спасибо большое. Будьте здоровы и счастливы.